І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 3:39 бригаду швидкої викликали до повороту у селі Торське Заліщицького району. Там водій автомобіля наїхав на чоловіка. Травмованого доставили у Заліщицьку районну лікарню. І вчора ввечері ДТП трапилося на вулиці Бродівська. На мості зіткнулися два автомобілі, травмувалася одна людина. Її доставили у Тернопільську університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За її словами, за добу в області медики 333 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 96 людей. За ніч у Тернополі було 67 викликів і до медзакладів доставили 9 осіб. Біля двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницького і Крушельницької у Тернополі, тимчасово облаштують кільце. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проєктна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проєктна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджена. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент практично, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде понятно, що хто кого пропускає. Я так проскакую, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що напевно, що ускладнить. Треба думати, якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити. Плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якісь мікроскопічний відсоток і дасть зручність. Але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати за до кінця. А то тут не почато і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь і толку нема ніде. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання. На вулицях 15 квітня – 5, 7, 9, 17, вулиця Київська – 18. У школі номер 19 з 9 до 13 години. І також світла не буде на вулиці Тролейбусна 1, 1А, 5Б, Бережанська 53А з 10 до 17 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Шість кілограмів польських монет, які знайшли 2 серпня у збаражі на території монастиря отців Бернардинів, розпочали досліджувати наукові співробітники Національного заповідника замки Тернопілля, повідомив заступник директора цього заповідника Вадим Гарбузенко. За його словами, монети сортують, чистять і записують до реєстрів. Як це відбувається, Світлана Лазорик бачила. За моєю спиною знаходиться господарський двір Національного заповідника замки Тернопілля. Саме тут 2 серпня Юрій Ятищук знайшов у скляній банці 6-кілограмовий скарб. Нині в монастирі отців Бернардинів тривають ремонтні роботи. Яму, в якій знайшли монети, вирили для гасіння вапна. Копав-копав і докопався до якогось стекляного, роздушив стекляний предмет, і звідти посипалися копійки, монети всякі різні. Позвонили директорові, приїхали, потім там і поліція була, то все зафіксували, передали в музей.
Монети зараз складають і описують. Інвентаризація триватиме місяць. Сортуємо їх по номіналах. Найбільше в нас виявилося 20 грошів 1923 року та 10 грошів 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Дуже багато є монет ще не з номіналом, які не читаються, над ними треба працювати і тоді можна би сказати щось більше, після того, як їх почиститься. Науковий співробітник Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Данилейко показує кусок скла від посудини, у якій знайшли монети. За його словами, монети виготовлені з нікелю та бронзи номіналом від 1 гроша до злотого. Президент Польщі Станіслав Войцеховський вирішив замінити тодішні гроші, які ходили на території Польщі до 21-го року, а це саме марки і фенінги, він вирішив замінити на польські злоті. Якраз в цьому кладі, який був знайдений, в цьому скарбі, який був знайдений на території монастиря Озбережжі, ми можемо бачити монети саме в періоду 1923-1939 років. Можемо припускати, внаслідок чого, про те, що це є, може бути пожертвами парафіян костелу Святого Антонія. Після наукового дослідження монети виставлять в експозиційних залах Національного заповідника замки Тернопілля. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Державний історико-архітектурний заповідник Узбережжя, створений 8 лютого 1994 року. 15 січня 2005 року заповіднику надали статус національного і перейменували його у національний заповідник замки Тернопілля, каже Вадим Гарбузенко. Сьогодні у Кременці о 9-й годині відбудеться офіційне відкриття літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, о 10-й годині розпочнуться змагальні заїзди на одномісних санах серед чоловіків і жінок. Об 11-й годині розпочнеться естафета «Командна гонка» і о 12:30 – нагородження переможців і призерів змагань. За добу у Тернополі народилося 28 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 11 немовлят, 2 хлопчики і 9 дівчаток. Про це повідомила медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 17 діток, повідомила акушер Марія Тигрик. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі, вітер південно-західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день становитиме від 27 до 29 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook, UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. На все добре!